Міста та виповідають за результати перед киянами на Київ Ефма. 10.29, друзі, київ голос і просто зараз. Ви можете не тільки чути нас на хвилях Києва ФМ на хвилях 98.0, і А ви також можете дивитися нас і по ваших телеекранах. До речі, ви також можете дивитися на нашій Ютуб сторінці. Також можете там долучатися, ставити вподобайки, пальчики вгору і все, що завгодно, щоб дивитися просто зараз. А ввечері сьогодні буде повтор цієї програми. Ну а тут ведучі, я діма білобров та прекрасний неперевершений Олег Борисов. Зацілував би, але ми вже у прямому ефірі, немає часу це робити. Доброго раночку усім, хто долучився до прямого ефіру. Я нагадаю, так само окрім того, що ви нас бачите і дивитесь, ще можете зателефонувати до нашої студії, поставити будь-які питання. Але перед тим як озвучити наші номери телефонів вайберу і стаціонарного телефону, я хочу оголосити, що ми потроху розпочинаємо вам показувати. Ну не знаю, чи можна говорити героїв чи не героїв, але людей, які варті уваги показувати і розказувати про. Ніх справа в тому, що вже дуже дуже скоро у нас буде лауреатські премії роздаватися людина року 2020 І ми потроху будемо заверш запрошувати сюди гостей. Сьогодні гостем нашого ефіру, гостем нашої студії є міський голова міста Павлоград. Це Дніпропетровська область, Анатолій Вершина. Доброго вам ранку! Вітаємо вас! доброго ранку, дякую, що долучились до нашого ефіру. І отже, чому і як ми будемо сьогодні вести розмову? Я люблю вести інтерв'ю в порівнянні. І якщо ви є лауреатом премії людина року року-2020», це означає, що в місті Павлоград є якісь такі фішечки, штучечки впровадження інновації, які можливо варто і побачити, і почекати у Києві. Будемо так, так би. Обмінюватись досвідом, отже, друзі, наші слухачі та глядачі. Сьогодні у нас мер міста Павлоград, Це яка Дніпропетровська область. Будемо безпосередньо. Про це сьогодні говорити про інновації, і отже, у мене питання до наших телеглядачів і радіослухачів. Скажіть, будь ласка, а які інновації, щоб нового ви впровадили у вашому місті? Тому що я знаю, що радіостанція «Київ.ФМ» транслюється не лише по Києву, а й так само добуває аж до Білої церкви. Напишіть на наш студійний вайбер 098 009 98 98, що б ви хотіли безпосередньо побачити, почути, відчути у своєму місті? Так само ви маєте змогу пану. Анатолію вершині поставити питання у прямому ефірі. Подзвонивши на наш стаціонарний телефон 044 33 30 98. Чекаємо на ваші повідомлення, на ваші дзвінки і розпочинаємо розмову. Як у вас справи, пане Анатолію? Чудово. Ми були сьогодні зранку здивовані, побачивши вашу машину. До речі, е, якщо хочете побачити машину, як вона забрендована, заходьте на наш інстаграм-сторінку в сторіс. Ми там вже опублікуємо дуже незабаром. Бо це я вважаю, найпатріотичніша Тойота України. Дякую, а я б хотів одразу поставити, можливо, навіть незручне запитання, пане Анатолію. От кажуть, що опозиційний блок до якого чи ви належите, чи належали? Уточніть, будь ласка. Ні, до опозиційного блока не належав, Не належали. Не перепрошую тоді питання знімається. Я помилився. А знаєте, а знаєте, ні, ні, дім, це дуже важливе питання. Знаєте, чому ми завжди поточнюємо? Бо українська Вікіпедія вона останнім часом дуже багато, дуже часто приписує кому приписує комусь щось і дуже багато викривленої інформації. А українців до Вікіпедії дуже дуже довірливе. Та взагалі всі все весь І тому. Ми ставиться. питаємо одразу напряму у джерела інформації. Про це спитали. Давайте до наступного. Що інноваційного у Павлограді ви як міський голова впровадили? Над чим взагалі ви як міський голова працюєте за для звісно комфорту людей? Будь ласка, ну ми. Е... Зробили дуже багато програм, реалізували дуже багато програм за останні п'ять років. Є такі програми, які новітні інноваційні, які ми брали з досвіду інших країн світу, а є такі програми, які вимушені. Ну, вимушені програми, я б сказав би такі, як програма проїзду пільгових категорій населення в міському транспорті. Вимушена чому тому, що держава вже не фінансує цю програму, хоча держава дає пільгу населенню і вона повинна фінансувати. Вона вже не фінансує більше шести років. Тому, являючись районним центром місто Павлоград приїжджає дуже багато людей, і ми вимушені сплачувати за всіх людей, які приїжджають. Тому але бюджет належить тільки жителям міста Павлоград це вимушена програма. А є інші програми, такі як місто без окраїн, такі як громада своїми руками, такі як підтримка молодіжного підприємства. Громада своїми руками може уточнити громада своїми руками. Це іні... ініціювала в свій час ще компанія ДТЕК Павлоград-Вугілля, у нас шахтарське місто. Вона ініціювала цю програму, організовують фінансування з. Місцевого бюджету з Павлоград вугілля. Є бюджет, а також роблять внесок. Жителі розглядаються різні проекти. Різні програми. Це може бути учасником як жителі багатоповерхових будинків, так і комунальні заклади, там підприємства. Вони пропонують свої програми чи проекти по благоустрою свого будинку або території, або ще якісь програми. І це дуже важливо, тому що це спільна робота. От такі програми, ми реалізуємо, це не, не всі програми, які я назвав, а от, о, дуже багато їх реалізуємо. Освітлення міста Павлограда, коли я прийшов міським головою у 2015 році, освітлення міста Павлограда становило десь приблизно 35% всього. на сьогоднішній день. Уже 97% освітлено міста. Чому я так поточно і так питаю? Тому що насправді, о, якщо брати місто Київ. Дуже багато реально класних ініціатив це без реклами, без нічого. Від е, міської влади київської в колаборації з депутатами, з міським головою кличком. Дуже багато ініціатив, реально класних, позитивних, які можуть зробити наше життя комфортнішим. Наприклад, не знаю, чи чули ви про гостини двір, про там про різні так, ситуації. Чули? Але розумієте, тут же переходить у політичну площину, коли гостинний двір і місто Київ готовий взяти за свій кошт власний відремонтувати, зробити арт-простір, зробити там ресторанчики і е, як архітектурна пам'ятка. Але тут є політичні перепетії з Кабінетом міністрів, з центральною владою. Чи є такі перепетії в Павлограді? Ну, принципових таких суперечок немає, але я б сказав би, що один із недоліків, і одна із проблем розвитку в цілому України, не тільки міста Павлограда, а це проблема недосконалість законодавства. Недосконалість, уточнити, будь ласка. А недосконалість вона породжує як бюрократизм, так і корупцію, так і неспроможність вирішувати ті або інші питання. Наприклад. Є у нас центральний парк в місті Павлограді, парк імені 1 травня. Ми власники цієї землі. Ми власники цієї територіальної громади. Я маю на увазі, власники цього парку. Але оформлювали документи на землю для того, щоб отримати акт на землю. Ми оформлювали як громада 7,5 років. Ого! Тобто, а в чому були от... припони, в чому були проблеми? А, ну, Тут е, різні структури і державні, і е, архітектурно е, різні е, там, структури, які погоджують там по пів року. І от е, недосконалість цього законодавства у нас недосконалість законодавства є. Я я назву ще одну таку дуже важливу причину у нас шахтарське місто. Але всі шахтарі працюють на шахтах, які знаходяться не на території міста, а на території району, тобто 8 тисяч жителів міста Павлограда, які е, повинні сплачувати е, е, ПДФО. Там, де вони живуть, тому що ПДФО, воно природньо, йде на розвиток і утримання соціальної інфраструктури. Це в рамках децентралізації, правильно розумію? Так. Угу. Ну, децентралізація вона тут не стосується цього. Ми я особисто займався цим питанням і займаюся вже багато років, років 6-7, напевно, займаюся. Але не вирішується питання. Люди, які живуть на в регіоні, вони повинні сплачувати собі податок, тому що лікарні, школи, дитячі садки, дороги, сквери вони утримуються за рахунок бюджету, і хтось повинен наповнювати цей бюджет. І тому от у нас одна із проблем є: це наповнення бюджету відносно шахтарів. Це на хвилиночку 300 мільйонів гривень в рік. Не сп... не, не надходить до бюджета міста. Ви отозвучуєте тези міської влади Києва, тому що у нас в ефірі з Дімою у понеділок був Дмитро Білоцерковець, депутат Київради від партії удар. Він сказав, що у нас через законодавство те ж саме, що і ви говорите, недоотримання ПДФО. 7-9 мільярдів гривень для порівняння 2 мільярди гривень треба на побудов... на будівництво однієї станції метро. І дуже великий відсоток грошей йде просто до центрального бюджету, і цей відсоток він не змінюється. І я так розумію, Павлограді так сама ситуація. Чи йде мова за спілкування, можливо, з депутатами Верховної Ради, з Кабінетом міністрів, для того, аби все ж таки якось е вирівняти цей закон? Можливо. Переголосувати чи можливо там додати, оновити? Я не знаю, чи є напрацювання у вас такі. У нас напрацювання такі є. Ми проводили багато зустрічей з депутатами Ради, Верховної Ради з різними комісіями на протязі останніх 5-6 років. І минулому скликанні було зареєстровано два законопроекти. але вони не не підтримані і не розглядались. На сьогоднішній день також є зареєстро, зареєстрований один законопроект з цього питання: внесення змін до податкового кодексу але чомусь чомусь десь воно десь воно э, остається там в калуарах і не приймається це рішення для нас це дуже важливо тому що ми не хочемо нічого чужого Отдайте нам те що те що потрібно те що ми заробили те що жителі міста Павлограда заробили нехай вони сплатять до свого бюджету для того щоб отримувати послуги в своєму місті Скажіть, от для Києва є дуже нагальною проблемою, це як вивозити сміття, скільки сміття пр... виробляє місто в день, куди його вивозити. Да. Так, от як ви вирішуєте? ці питання на місці ми вирішили це питання на місці в 2016 році до цього займалось комунальне підприємство але я вважаю що воно займалось неефективно тому ми провели в 2016 році конкурс на виконавця послуг зайшла приватна компанія з своєю технікою своїми контейнерами своєю відповідальністю і нашим контролем на сьогоднішній день я не скажу, що досить якісно ем, е, працюють. Е, знову ж таки, у нас завжди були тарифи на тарифи на житлово-комунальні послуги заполітизовані. тому кожен боїться підняти тариф. У нас на сьогоднішній день тариф на вивезення твердих побутових відходів 21 гривна. Але якщо ми подумаємо в місяць на людину, що таке 21 гривна. Коли я приводжу, приклад пачку цигарок купити за 60 гривень і за день скурити – це нормально. А 21 гривну сплатити в місяць за вивезення твердих побутових відходів це дорого. Тому для того, щоб покращити якість вивезення, у нас досить таки ефективно це робиться. А інше питання це вже полігон твердих побутових відходів. Ми над цим працюємо. Зараз виділена новий нова ділянка земельна. А цьому полігону більше 60 років, тому треба його тільки накривати. Проект розробляти, культивувати що таке Культ... слово. Є. Так так і в принципі в місті Павлограді відносно питання це вирішено ефективно. Зокрема, якщо знову ж таки наводити приклад з містом Києвом, то міська влада дуже довго багато років вже хоче ініціювати, по перше, відновити точніше, не відновити, а оновити сміт сміттєспалювальний завод у місті Києві і побудувати новий за новою технологією. Чи йде мова про те, щоб залучити інвесторів? Аби побудувати в Павлограді, в Дніпропетровській області десь сміттєспалювальний завод, бо, самі ж розумієте, на полігонах все життя ми не проживемо. Іде мова Дніпропетровської обласної адміністрації розглядається це питання, і за моєю інформацією, планується десь два-три сміттєспалювальних або сміттєпереробних завода планується побудувати в Дніпропетровській області. У нас, на жаль, ми поки залучаємо, намагаємося. Залучати інвесторів, але вони не йдуть в одне місто Павлоград тому що кількість сміття недостатньо для того, щоб це було економічно вигідно. У нас приблизно десь 45 тисяч е е тонн в рік. Це мало для того, щоб зайшов інвестор. Вони заходять десь від 100 тисяч тонн. Нам треба працювати з нашими сусідами, територіальними громадами для того, щоб створити єдиний полігон в регіоні. От тоді інвестор зайде. Ми над цим працюємо. Як вирішується питання екології? Давайте з двох з обох боків. По-перше, це якість повітря. а По-друге, якість повітря, яка виробляється завдяки зеленим зонам. Ну тобто, це такий рух в обох в обох напрямках з одного боку. Це Покращення просто життя людей у місті. З іншого це ну, знову ж таки: це побудування парків, скверів і таке інше. Як саме відбувається у вас цей процес? Ну те, що стосується міста Павлограда, у нас в місті встановлено два прилади, вони знаходяться на балансі обласної адміністрації. Два прилади по контролю за станом повітря в місті. Вони передають постійно інформацію. Де контролюється. В місті Павлограді повітря знаходиться в межах норми. Тобто нема перевищень якихось шкідливих речовин, але я не скажу, що вони повністю відсутні. Шахтарське місто все ж. Да, місто і полігон, і є промисловість, і є шахти поряд, які працюють. Тому ми працюємо над цим питанням для. Того щоб контролювати цю ситуацію, і вирішувати екологічні питання, долучаємо разом з обласною радою, долучаємо і кошти з обласної ради на вирішення екологічних питань це очищення річки, в тому числі виділяються з обласної ради на ті на ті проекти, які я сказав по утилізації побутових відходів. Скільки зараз всього у Павлограді людей мешкає? 106 тисяч населення. Чи є проблема громадського транспорту, чи є проблема взагалі можливо заторів? Я знову ж таки створюю питання на порівнянні з Києвом, тому що для Києва це велика проблема. Ні, ну до Києва нам не рівняться е, з однієї сторони е, можливо і хотілося б на, на рівень. Дивіться, Києва, по суті е, Дарницький район, це по суті Павлоград за розмірами, за кількістю людей. Трошки, трошки менше, але все ж таки. І це половина лівого берега, умовно кажучи, затори є. Інфраструктура у нас добра. Єдине зараз є є домовленість, вирішується питання завдяки можливо. Ми попадемо є попередня домовленість з програму Велике будівництво президента України Володимира Зеленського капітальний ремонт нашої вулиці, основної вулиця Дніпровська, яка попадає в. У цю трасу Київ-Луганський зварино це донецький напрямок. Через цю дорогу у нас проходить більше 30 тисяч транспортних засобів на добу по цій вулиці, транзитного транспорту. Угу. Тому ми не в змозі утримувати цю самостійно, вона знаходиться на балансі міста в комунальній власності, і ми не в змозі, тому що 60-70% транспорту це транзитний транспорт. Тому ми звернулися за допомогою. А так, в принципі, транспортна інфраструктура розвинена. Те, що стосується муніципального транспорту, у нас приватний муніципальний транспорт, комунальний транспорт. Я не пам'ятаю коли це ще задовго до ми ще років 20 напевно назад він був ліквідований. Ми проводимо конкурси, заходять приватні, э, приватні перевізники, перевізники так. Так. і вони виконують цю роботу. Ми контролюємо і, в принципі, проблем з цим немає. Десь рік тому в рамках децентралізації, принаймні, були були плани у деяких невеличких містах створити зі своїх міст туристичні напрямки, чи там туристичний магніт. Давайте ми створимо зі свого міста і от якось будемо залучати цю галузь, її розвивати. Це дуже європейський такий стиль. У вас є такі плани? У нас програма навіть є. Розкажіть і, і план є, і програма є програма розроблена. У нас є туристичні міста. У нас є що показати. Я не скажу, що багато такого туристичних напрямків, але індустріальний туризм. Я був в Німеччині, бачив, як це робиться. індустріальний туризм. Перспектива у нас дуже багато шахт, 10 шахт в регіоні. Я, до речі, був в соляних печерах. Це от. Фантастично, враг. Фантастично, так. так. В цьому напрямку, ну і в напрямку історичному. Тому що є у нас такий, наприклад, якщо вам цікаво, можете зайти на програму Discovery, і подивитися, що таке Мавренський майдан. Тоді американці приїжджали, знімали цей Мавренський майдан і взагалі заявили, що коли вони вивчать взагалі цей майдан, то можливо прийдеться історію переписувати всього світу. Тому що ви нас Багато заінтригували. Цікаво. Давайте, Давайте деталі, будь ласка. Мавренський майдан це біля. Села Межиріча, яке знаходиться в, ну, від міста, можливо, кілометрів, якщо напряму там 5-6, десь десь приблизно так. Там е, на землі е, зроблене на щось подібне такого краба або щось таке засипане. Йому тисячі років, і от зараз зацікавились цим об'єктом. Раніше ніхто не звертав на нього взагалі увагу з появою технологій космосу. Це побачили і зараз вивчають історію казацтва, хто там проживав. Ну, є різні е, гіпотези. Там а вам яка подобається найбільше? Е, мені подобається, що ць, е, розвиток цивілізації розпочався з Павлограда. з України. Ну ми всі, всі завжди чекаємо, що все розпочалося з України. Європейська України, культура, так. так, все, що все, що завдно олеже. Ти підтримуєш? Я. Я підтримую, Вимкнув Я підтримую повністю. в мікрофон навіть від здивування. Я підтримую повністю. І Взагалі, туристичні магніти це. Е як на мене, дуже класна ініціатива, тому що у Україні є багато чого подивитися. І до речі, мене дуже здивувало, що зараз, взагалі, вздовж лінії розмежування в Донецькій Луганській областях так само на цей рік прописана стратегія відновлення або навпаки побудови туристичних так званих магнітів. І туристична галузь це по суті є так само один з методів наповнювання бюджетів місцевих, і це дуже класно. залучення інвесторів. так у мене поточне щодо програми Велике будівництво, про яке ви сказали, е, тому що у Києві так само зараз дуже багато проєктів, зокрема і добудова мостів, передача на е, баланс, баланс міста та баланс міста. Там і Продарницький міст, про Подільсько-Воскресенський. Не знаємо, як воно буде в сухому залишку, але е, про велике це будівництво е, нас е, запит іде тільки на одну дорогу центральну в Павлограді, чи все ж таки іде мова про те, щоб і інфраструктуру відновлювати, можливо, мости, можливо, там е, розв'язки. Якісь сучасні по типу, як роблять зараз, Запоріжжі довгобуди відновлюють е е їх добудову. Ну на даний момент йде розмова тільки про одну вулицю. У нас завдяки тісній, тісній співпраці з обласною державною адміністрацією. До речі, у нас а, зараз повернувся губернатор Дніпропетровської області Різдніченка Валентин Михайлович. До цього він працював губернатором, а він дуже багато зробив для розвитку в цілому області і а, надання допомоги місту Павлограду. Ми відремонтували, взагалі побудували. Один пішохідний міст до того ж центрального парку, який взагалі був аварійний центрального парку 1 травня, і туди вже туди вже люди не ходили. виділяли кошти з обласного бюджету. Тому ми в тісній співпраці з обласною радою, з, обласним, з обласною адміністрацією працюємо. Ну, поки що я не бачу таких проблем. Є у нас один міст, який ми будемо в цьому році інвентарізувати, тому що підійшов в час, але будемо. Я думаю, що будемо вирішувати це питання рік. Тому був на Донбасі, і дуже часто скаржаться люди, особливо жителі невеличких міст, кажуть, що дуже багато людей, які втекли від війни від російської агресії, вони опинилися от усіли неподалік. Від лінії розмежування, ну тобто, от у всі Харківська область, Дніпропетровська область і таке інше, от просто люди їдять і, і перепрошую, їдуть від війни і десь залишаються от поблизу недалечко від дому. Чи є у вас така проблема? Чи збільшилося ваше населення? Ну, от, наприклад, от як в Сєвєродонецьку, там збільшилося населення на десятки тисяч людей. Чи є у вас така проблема, що от жителі Донбасу приїздять і оселяються у вас? Ну, це не проблема. Це... Ну, Я це вже... проблема з З житлом. Так, проблема, але ми раді допомогти тим людям, які потрапили в цю ситуацію. І місто Павлоград є одним із п'яти міст, яке отримало модульне містечко для переселенців, збудоване тоді за програмою GIZ за рахунок коштів Німеччини. Воно може приймати більше 600 осіб. На сьогоднішній день 528 людей там проживає тільки в модульному містечку. А взагалі, переселенців на сьогоднішній день проживає в місті Павлограді десь приблизно 5200. Вони знаходять квартири, вони знаходять, купляють квартири. І е, ми сьогодні е, у нас вівторок сесію виносимо на сесію. Додатково виділяємо півтора мільйона гривень для участі в державній програмі е, придбання житла для переселенців. Ми купляємо за рахунок державного бюджету 70%, 30% з місцевого бюджету. Купляємо 10 квартир е, для переселенців два роки назад. Знову ж таки, за е, кошти Німеччини. Е, є такий фонд соціальних інвестицій. Був відремонтований, капітально відремонтований, зданий в експлуатацію на 18 квартир. Двоповерховий будинок для переселенців, виключно для переселенців. Тобто, це питання тримається постійно на контролі, вирішується, допомагаємо людям. Чим чим можемо? І останнє питання до вас вже у нас дві хвилинки до завершення ефіру. Давайте одну-дві найвеличніші проблеми міста Павлоград, які ви намагаєтесь і ваша команда зараз виправити, реалізувати можливо щось або побороти. Проблеми, будь ласка, проблеми інфраструктурні. Перша проблема для міста Павлограда – це питна вода. Забезпечується місто і е, міста в регіоні. В нашому забезпечується державним підприємством Дніпро західний Донбас, який качає воду з Дніпра нижче міста Дніпра. Тобто ми розуміємо, скільки іде в річку в річку Дніпро, починаючи від Києва і нижче, і е, це підприємство бере воду з Дніпра і качає нам. Звісно, що якість цієї питної води не досконала. Ми працюємо зараз над цим питанням. Є у нас водозабір, який знаходиться на сьогоднішній день на балансі компанії ДИТЕК. Є домовлення, що вони нам передають там достатньо води для того, щоб забезпечити людей не тільки питною водою, а взагалі. А в цілому і в стадії проектування, в стадії розробки це дуже якісна питна вода. І друге питання це інфраструктурне, напевно, для всіх в основному міст опалення, централізоване опалення. Ми по повинні... речі, централізоване опалення у вас в пріоритеті? Чи все ж таки в пріоритеті перехід на індивідуальне опалення? Ну, у мене є бачення таке. Е, я я е, більше е, ст, сторонник того, що централізоване опалення. Люди цього ще не розуміють. Вони виходять, проходять оцей період, але централізоване теплозабезпечення воно вигідніше, економічно вигідніше угу. для всіх і простіше. Але треба великі кошти для модернізації системи, тому що вона дуже велика зношеність. Тому я люди всіх застаріла система, так, так. тому люди. Вимушені переходити на автономне опалення. Як це буде? Ну, Поки що у нас десь на автономному опаленні до 30%. Все остальне централізоване опалення, тому воно потребує модернізації. Ну що ж, вам зичимо лише удачі і перемог у ваших цілях, звершеннях і так далі. І всього найкращого. І все найкращого. Дякуємо, що Дякую. ви до нас завітали. Ми заздалегідь. Ну знов ж таки хочемо побажати вам удачі сил на снаги, тому що знаємо про комунальні проблеми, зокрема міста Києва дуже багато, і бачимо, як це намагаються виправити депутати Київради. і бачимо, які перепони, зокрема бюрократичні, у нас існують. Тому дякую і вам і удачі. Дякую. Да. І ну я так. певен, що це по всій країні у нас такі проблеми, так, так. але ми це все переможемо. Головне бажання. обов'язково. Дякую, дякую дуже. Анатолій дякую. Вершина, міський голова міста Павлоград. Павлоград у нас був у гостях. Дякуємо йому дуже за це. Наразі програму Київ завершуємо. за дві хвилинки у нас випуск.